Самохідний протитанковий ракетний комплекс Штурм СМ пройшов державні випробування. Про це повідомив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. За його словами, Міноборони швидкими темпами продовжує роботу щодо прийняття на озброєння та допуску до експлуатації нових зразків озброєння та військової техніки. Впродовж першого тижня 2024 року кодифіковано майже півтора десятка зразків ОВТ. Серед них роботизовані системи, безпілотний літальний апарат, засіб реп, інженерна техніка, модернізована версія ББМ, протитанковий ракетний комплекс та боєприпаси до них. Також завершено державні випробування та кодифіковано мобільний протитанковий ракетний комплекс штурм СМ на базі однієї з бойових броньованих машин. До самохідного протитанковий ракетний комплекс розроблено українські керовані ракети з різними типами бойових частин. Зазначимо, що кодифікація надає право укладати угоди з виробником зброї на постачання її у війська. Варто нагадати, що штурм СМ є доопрацьованим варіантом радянського комплексу штурм С. У 2021 році прототип оновленого протитанковий ракетний комплекс успішно пройшов попередні випробування.